До 22 зросла кількість травмованих унаслідок російського ракетного удару по Києву. З них 13 госпіталізували. Усього під ранок повітряні сили збили понад 20 повітряних цілей, що летіли на столицю. Уламки впали у 5 районах. В одному з них спричинили пожежу у багатоповерхівці. Вигоріли усі поверхи. Там нині працює наша Тетяна Демух. Таню, вітаємо в прямому ефірі. Що відомо про постраждалих станом на зараз? Вітаю, колеги. Ось тут в Святошинському районі уламки ракети ось тут впали поряд, тому сталося загорання. Ось цієї п'ятиповерхівки, яку ви бачите позаду, відразу на місце приїхали пожежники, пожежу загасили. І от саме з цього будинку пожежники дістали жінку, про яку повідомлялося спочатку, що вона загинула. Згодом інформацію спростували, що вона жива. Як нам сказали сусіди, з якими ми спілкувалися, сказали, що вона була без свідомості. Також ми поспілкувалися з чоловіком, який живе на другому поверсі. Він сказав, що було ж загорання, і досить швидко приїхали пожежники. Давайте почуємо спочатку його пряму мову. Как такового сильного взрыва не было. Было много огня, какого-то непонятного дыма много. Ну и общий шум, когда разбивается стекла. Что у вас пострадало? У меня я. Мое одеяло, которое мне спасло от ожогов, в принципе. В случае чего надо быть укрытым, как минимум. Это вот то, что факт. Потому что если бы я не был укрытый, весь бы огонь принял бы я сам на себя. Ну і на місці продовжують працювати аварійні служби. Ось ми можемо бачити, вони прибирають частину саме балконів, тому що кажуть, що може статися такий обвал, і це далі може бути небезпечно для людей. Також уламки ракети впали і в Київській області, там вони залетіли саме в багатоповерхівку, постраждали найбільше 6 і 7 поверхи, але саме частина ракети не здетонувала, і людей саме в цьому будинку не було. Жінка, яка власниця цієї квартири, куди залетіла частина ракети, сказала, що їй зателефонували сусіди, пожежу відразу загасили, також сталася пожежа і знизу саме цього будинку, там горіли щонайменше 5 автівок. Також в Солом'янському районі столиці уламки ракети впали на такий спортивний комплекс. Ну, якщо говорити загалом, то Київська міська військова адміністрація повідомляє про щонайменше 22 постраждалих. Ось така інформація, колеги, вам слово. Демок про наслідки ракетної атаки росіян на Київ.